палати інтенсивної терапії з автономною подачею кисню, сучасне технологічне обладнання для реанімації та надання послуг з інтенсивної терапії і нова лабораторія, у якій за найкоротші терміни вдається надати відповідне свідоцтво та провести діагностику. У Свалявській міській лікарні урочисто відкрили оновлене реанімаційне відділення. Реанімація в Свалявській лікарні потребувала оновлення вже давно. Це питання було болюче, вона не відповідала жодним вимогам часу. Тому, скажімо так, з початку нового року ми почали реконструкцію цього відділення. На даний момент воно вже фактично відкрите, працює в повному об'ємі. Кошти для цього були використані Національною службою здоров'я України. Це і нові наркозні апарати, і нові кисневі панелі, і дихальні апарати, інфузомати, монітори пацієнта, апарати для штучної вентиляції, ну і ще дуже-дуже багато. Оновлення приміщення та закупка необхідного технічного устаткування склало близько 7 мільйонів гривень. Загалом відділення розраховане на 10 ліжкомість. У кожній палаті є ліжко з автоматичним підйомом та регуляцією положення, апаратом кисню, також кнопкою виклику медичного працівника. Працювали за європейськими зразками, аби лікарня відповідала найсучаснішим вимогам. У нас є загальна реанімація, у нас йдуть післяопераційні, йдуть інфарктні, йдуть з набріком, йдуть легеневі. Тобто діабет є, вся патологія, яка є, потребує нашої допомоги, ми беремо алкогольні інтоксикації, бреди і далі, тепер так є воєнний і тому подібне. У нас не є специфіка, у нас є загальна реанімація. Є всі перші останнього виду дихальні наркози, є лінеомети, є спостережуюча апаратура, кисневі панелі, ну, то, що у нас дві палати не обладнані на підході, а в чотирьох палатах вже є. Забезпечено панелями кисневими всі операційні. Дві операційні хірургічного і травматологічного профіля і в пологових відділеннях. А вдалося придбати два апарати для наркозу вартістю по 2 мільйони гривень, яким немає аналогів у Закарпатській області. Також у лікарні зробили програму пришвидшеного реагування та надання реанімаційних послуг пацієнтам з інсультами. Є правило, тобто основний успіх лікування інсультів – це час. Як максимально швидко ми почнемо надавати допомогу, такий буде результат. Тобто пацієнт, який звернувся в нашу лікарню, саме пізно протягом 1 години має бути обстежений, виконано КТ і розпочатий тромболізис. Коли весь колектив реанімаційного, КТ-відділення, приймального відділення буде витренірований, все буде робити автоматично, ми цей час з години зменшимо до 40 хвилин. Розвиток медичних установ – один із пріоритетних напрямків для влади різних рівнів. Тому Закарпатська ОВА спільно з обласною радою всіляко допомагає та сприяє осучасненню лікарень на території краю. Скажімо, такий ансамбль відділень, які ми відкриваємо. Перед тим КТ, потім мамограф, відповідно поліклінічне відділення, сьогодні реанімаційне відділення. Закарпатська обласна рада разом з іншими партнерами Свалявської міської ради бере участь в реалізації даних проєктів, як адміністративно, так і фінансово, так і консультативно. Належний догляд за пацієнтами, відповідні умови та швидкість реагування. Кваліфіковані медичні працівники тепер мають можливість надавати якісні медичні послуги та працювати згідно європейських протоколів. Такі результати надзвичайно тішать, зазначають представники влади. Всі розуміють, що здоров'я – це головне. Тому розвиток медичної галузі – це в пріоритеті на сьогоднішній день. На Закарпатті, так само, як, напевно, в будь-якій області України, все ж таки в свій час, знаєте, як фінансування було по якомусь такому залишковому чомусь принципу. Що ми побачили сьогодні? Внаслідок синергії такої співпраці, тут і якісь міжнародні фонди, і обласний бюджет, і народні депутати допомагали, і обласні депутати допомагали, і районна влада, і місцева ОТГ, от всі просто працювали на результат. Результат ми сьогодні бачимо. Покращення умов праці, в свою чергу, дозволяє лікарям якісніше та оперативніше надавати послуги, особливо у реанімаційному відділенні, коли часто рахунок йде на хвилини. Працівники медичних структур мають бажання працювати, надавати професійні якісні послуги. Для мене важливо, що після децентралізації наша команда, яка зайшла в цей рік, ми змогли доказати, показати ті
крутезні зміни, які очікували люди довголіттями. І нарешті це здійснилося. Я горджусь тим, що я проживаю в Селянській територіальній громаді, я горджусь тим, що нам вдається робити позитивні зміни, і я горджусь тим, що саме зараз мешканці нашої громади вже не повинні їхати в Мукачево чи в Ужгород, вони залишаються у Сваляві. І ремісійне відділення, ми розуміємо, що, на жаль, є дуже багато різних моментів, коли люди приходять з критичним станом, і для них важливо, щоб оперативно лікарі могли відреагувати. А оперативно вони відреагують тоді, коли будуть комфортні і сучасне обладнання. Пан Павло став одним із перших пацієнтів, що проходять лікування у модернізованому відділенні, тому ділиться враженнями. Мені прекрасно зробили операцію в хірургічному відділі і наклали сітку, все дуже прекрасно зробили. В реанімації мови це прекрасні, бо тому що рік тому то таких умов не було, а це благодаря і цьому хазяїну, і нашому цьому сварявському головному лікарю, що є дійсно все хазяїн своїх відділень. У Свалявській міській лікарні вже працюють над осучасненням хірургічного та терапевтичного відділень.